На цей рік ми передбачили фінансування 90 мільярдів гривень в цілому на армію. Це безпрецедентна сума грошей. Ми отримали допомогу частково від наших західних партнерів, в тому числі і так звана defensive weapon, це оборонювальні засоби. Але летальної зброї і наступальної зброї ми не отримали, тому справляємося власними силами. Також вчора уряд прийняв низку рішень, які передбачає додаткові кошти для учасників АТО. За кожен бойовий день, тобто якщо ти безпосередньо брав участь в бойовій операції, за наказом командування 1000 гривень окремо від грошового забезпечення, яке виплачується на регулярній основі. Бюджет поточного року є оборонним бюджетом. І тому всі кошти, які у нас є, ми виключно направляємо на оборону. Треба годувати свою армію, щоб не годувати чужу. Так що ви, хлопці, коли закінчите вищий навчальний заклад і коли вступите безпосередньо до лав Збройних сил України, будете мати зовсім інше грошове забезпечення, ніж мали ті, хто ще вступив до лав Збройних сил рік чи два тому. Як такої єдиної системи забезпечення речовим майном не було. Нацгвардія купувала собі одне, всі роди військ купували друге, СБУ купувало третє. З приходом нового міністра оборони змінили систему забезпечення речовим майном. По-перше, він туди запустив волонтерів. Безпосередньо у Міністерстві оборони зараз працюють волонтери. Зразу зменшили корупційну складову. Друге, це те, що нам зробили дуже велику поставку речового майна наші західні партнери. Високої якості обмундирування прийшло з Канади і з Австралії. Третє, це те, що волонтери зробили дуже велику роботу в забезпеченні як речовим майном, так і в тому, щоб пояснювати, що треба купувати, що не треба купувати.